хтось вправно, а хтось досі дещо не вміло. Ось уже місяць вони працюють спицями. Ісландці в'яжуть вовняні шкарпетки для українських солдатів. У будинках для літніх людей, у молодіжних волонтерських колах чи просто вдома перед телевізором. Ця маленька країна з населенням у 300 тисяч вирішила зробити і свій внесок у перемогу України. Цей проєкт почався з людей, які люблять в'язати, а потім все більше і більше охочих доєднувалися. Нас показали по телебаченню, і тепер цим займаються в усіх куточках країни. Я люблю в'язати, і в мене було багато вовни. Я теж вмію. Починаю верх шкарпетки, а вона тоді дов'язує п'ятку. Я в'яжу стопу, а вона носок. Ми вже 20 пар зв'язали. Узявся за спиці президент країни, щоб підтримати проєкт. Своєї армії Ісландія не має, тож надіслати зброю теж не може. Але до НАТО входить, українську позицію відстоює, фінансові внески теж робить. А плетіння шкарпеток, я сказав президент в ексклюзивному зверненні, записаному для нас, це символ єднання ісландців заради України. Воно демонструє тепло наших сердець щодо українців, але тут є і практичне значення. Ісландці, старі й молоді, по усій країні зараз в'яжуть шкарпетки. Шкарпетки, у яких солдати та інші українці зможуть зігрітися під час майбутньої холодної і темної війни. Приєдналась Ісландія і до європейської ініціативи з надання прихистку українцям. Хоч і не входить до Євросоюзу, так само надала і право на роботу, і медичну допомогу, і фінанси на прожиття українцям. З лютого їх прибуло до країни понад 1000. Готуються зігрівати українців взимку і на європейському континенті. Єврокомісія днями виділила додаткові 100 мільйонів євро 7 державам-членам, які приймають велику кількість біженців з України. Польщі, Словаччині, Чехії, Болгарії, Естонії, Латвії та Литві. Держави-члени можуть використовувати ці кошти, щоб і далі надавати негайну допомогу біженцям, таку як їжа, транспорт і тимчасове житло. Ці кошти також можуть підтримати їхню здатність інтегрувати біженців, у тому числі вразливих верств та неповнолітніх без супроводу. Готуються і приймати тих, хто вже був у ЄС, але вирішив повернутися до України. Ще 10 жовтня, коли рашисти вперше цілеспрямовано стали цілити в енергетичну інфраструктуру України, в Єврокомісії оголосили. Якщо ви вирішили повернутися до України, але ситуація змінилася і вам потрібно знову покинути країну, ЄС завжди готовий вас прийняти і продовжувати надавати прихисток. Днями про це також нагадав і чеський уряд, який головує в ЄС. У Брюсселі вирішили продовжити статус тимчасового захисту для українців ще на рік, до березня 2024 року. Багато біженців в умовах, коли бомби знову всюди падають, бояться знімати себе з реєстрації, бо їм, можливо, знову доведеться втікати. І ми це повністю розуміємо. Саме тому і вирішили, що не потрібно проходити процедуру зняття з реєстрації. Але місцеву владу про намір повернутися додому все ж треба попередити. Насамперед, потрібно попередити про від'їзд органи, які надають допомогу за кордоном. Проживання в Україні вони вже не покриватимуть, та в разі повернення до ЄС українці знову можуть звернутися за соціальною допомогою. Водночас ЄС збільшив гуманітарну підтримку самій Україні. Про це 2 тижні тому повідомив єврокомісар Янес Ленарчич, коли відвідував Київ. Ми збільшимо гуманітарну допомогу для українців в Україні та Молдові на 175 мільйонів євро, головним чином для підготовки до зими. Зокрема, силами ЄС у Рівненській, Харківській областях та Бучі вже зараз розгортають тимчасові прихистки, де можуть перезимувати ті, хто цього потребує найбільше. Шукають зараз у різних куточках Євросоюзу й обладнання для відновлення української енергетичної інфраструктури, аби якомога більше домівок цю зиму пережили в теплі. А ще Єврокомісія розробляє план стабільної фінансової підтримки українського бюджету на рік вперед. Бо навіть якщо за той час завершиться війна, у відбудові наодинці нас не залишать. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко для «Єдиних новин». Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».